Шлягер на віки. На сцені Дніпропетровського театру опери та балету вперше за кілька років дали «Кармен». Прем'єра відбулася 11 лютого. Опера французького композитора Жоржа Бізе за мотивами одноіменної новели Проспера Меріме вже більше століття є світовим шедевром класичної опери. Вокальну партію «Кармен» виконала солістка Національної опери України Ірина Петрова, яка своїм голосом підкорила не лише європейського глядача, а й шанувальників твору у Південній Кореї. Лібрето опери вокалісти співають мовою оригіналу – французькою, для чого виконавиця почала брати мовні уроки. Детальніше про це та інші подробиці повернення «Кармен» на Дніпровську оперну сцену ви дізнаєтесь у наступних випусках нашої програми «Культурне меню». Французькою мовою співати дуже складно. Сюрепляси, шакенпаси, там такі, знаєте, складні є фонетичні звуки, які треба гарно доносити. Для мене це дуже знакова роль, которая растет вместе со мной женщиной, потому что мой образ изначально, который был когда-то, он меняется в соответствии с тем, как я живу, как лично я, как женщина живу, и он обогащается. Для меня «Кармен» — это просто яркие, классные краски, эмоции, которые я могу, которыми я могу разукрасить спектакль.